Обурені мешканці прийшли на засідання міськвиконкому Рівнеради. Справа у тому, що жителі Пухова і Струтинської проти перейменування їхніх вулиць на Музичка і Червонія. У відповідь міський голова Рівного Володимир Хомко сказав мешканцям зібрати громадські слухання і більшістю голосів обрати назву вулиць. Не перейменувати ми не можемо, ні я, ні вони. Питання тільки, що вибрати. Тому ми зробили наступним чином на сесії. Ті вулиці, які не викликали якогось протидії, ми на сесії провели. Ті, де викликають супротив мешканців, будь ласка, громадські слухання, вибирайте собі, що ви там хочете. На що перейменувати. Також очільник міста розповів, що у бюджет Рівного мають закласти кошти на придбання 3 квартир і кредитування ще 5 для учасників АТО. Ми домовилися, що в своєму середовищі атовці будуть звертатись до мене. Ми дамо частину коштів на ці пільгові кредитування молодіжні, а частину просто придбаємо, для кого нагально. І таким чином декілька квартир щорічно ми будемо давати їм, а вони будуть казати, де у них там нагальна потреба. Якийсь рік це може бути більше, якийсь рік менше, але це буде на їхню вимогу. Ми будемо проводити сесії, але кошти закладати в бюджет міста. Ще одним проблемним питанням, яке згадувалось на міськвиконкомі, Здолбунівська залізнична лікарня, яку хочуть віддати Рівному. Адже Здолбунівська районна рада відмовляється узяти медичний заклад на свій баланс. Тепер, коли вони порахували, що вивільнення цих людей – це великі кошти, будьте здорові, хай Рівно саме їх звільняє. Нас не хвилюють, ми поважаємо здолбунівчан, але нас хвилюють в першу чергу рівняни. Тому, безумовно, свої люди у нас залишаться, будуть отримувати заробітну плату, а до здолбунівських медиків ми напишемо звернення, що, шановні, хочете заробітну плату, звертайтесь до своєї влади. Не забули члени міськвиконкому і про преміювання міського голови та його заступників. Вони отримують премію у розмірі 70% від заробітної плати за січень. Зоряна Жильчук, Ілона Якимюк у ритмі подій.